Річка Визниця вийшла з берегів, стихія вирує. Вже кілька дворогосподарств у селищі Кольчино підтоплено. Це дамба на річці Визниця на околиці села Кольчино, на якій шлюз підняли, та вода не проходить, бо гілки дерев, сміття та побутові відходи застрягли у решітці. На рану на 7-му годину була критичніша ситуація, як зараз. Благо, дощ не остановився, а тихше падає, але рівень води поки що не паде. Річка Визниця розлилася з берегів. Ще не ці проблеми, які в нас були 2 лютого цього року, але якщо дощі не зупиняться, вони можуть повторитися. Люди налякані, напруга зростає. Тамтешні нарікають на бездіяльність водників. Зараз нашими працівниками буде здійснено прочищення цієї сітки. Я не думаю, що воно щось дасть, якийсь позитивний результат, тому що ми бачимо, що русло річки дуже широке, і наша дамба не впливає на рівень річки. Але на даний момент для заспокоєння міського населення ми зробимо все для того, щоб зняти цю напругу. Майже 10 дворогосподарств підтоплено у селі Верхня Визниця. Потічок такий лісовий, а то ліс урубали, вся вода стікать, то гломозить. Ну, позирайте, що це робить. Так затоплює кожен раз. Тим гроза. Я зверталася вже 30 років, зверталася до місцевої влади, до району, до обласної, до всіх. Просила, молила, писала. І ніколи сказала, поставте мосток. Нам ли мосток тут покласти нормальний і все. Вода у підвалі, вода возле дома, вона там не йде, тому що вода має таке свойство. Вона не йде наверх, вона йде тільки вниз по течению. Он это запрудил, засыпал, і вода вверх йде, і от останавливається вода. І йде, просачується мені в дом. В дом вже потрескав. Вода вже на дорозі у селі Верхня Визниця. Ситуація тут однакова кожну весну, кожну осінь. Тут, розумієте, тут стоїть труба через дорогу, труба десь 70 сантиметрів у діаметрі. Ця труба не має спроможності пропускати ту всю воду, яка тут весною, осені постійно сюди витікає. Тут вже була не одна комісія, обіцяли, що буде все робити той мостовий переход. Ну, я не знаю, вже тут постійно ця проблема, постійно. І ці люди всі плавають внизу, тут уверху. Все вже чуть-чуть спала вода, але там у них було сьогодні вирідно до ступені, кажуть. Представники районної влади запевняють, моніторять та тримають ситуацію на Мукачівщині під контролем. На річках району починається критична ситуація, але заходи в районі запобіжні приймаються, відкриваються шлюзи на дамбах, включаються по потребі електричні мотори, відкачується вода і поки що ситуація під контролем. Хоча критична, але якщо завтра закінчаться дощі, тоді ми уникнемо паводку. В принципі, ситуація не надто критичною, вода під контролем, але кілька домогосподарств у Великих Лучках, Кольчині вже підтоплені. Річка Латориця у межах Мукачево станом на 15-ту годину до критичної точки не дійшла. Але деякими вулицями міста ні пройти, ні проїхати. Стоїть вода, як, до прикладу, на Короленко. Район Бороптели плаває повністю, працюють МЧСники, працюють працівники РБУ. Район Одеської плаває, тобто Скоропецький канал вийшов з своїх берегів, критично високий рівень, і тому підтоплюються райони. Райони Уральської підтоплено, район Перемоги Мукачево підтоплено. Чинадіївський водозабор Мукачево зупинено, воду ми не подаємо на даний момент, подається лише з запасу. Очільник міськводоканалу теж каже, ситуація під контролем. Це є стихія. Це є робота, ми маємо дуже багато роботи, штаби, в нас працює штаб при Мукачівській міській раді, де акумулюються всі скарги, вся ситуація постійно моніториться. Создана група на базі муніципальної поліції Мукачево, де стікається вся інформація. Можливо, ми знизимо подачу води, тому що в нас будуть певні аварійні ситуації, які вже є, ми їх локалізуємо. Буквально після зйомки повідомили про відключення води у місті Мукачево на кілька годин. Просимо набратися всіх терпіння. Чому? Тому що ми розуміємо, що всі привикли до якогось комфорту, але це є природа, ми на неї не можемо вплинути.